Красуня Надя Дорофєєва довела свою фанатку до сліз, і це були справжні сльози щастя. Річ у тім, що співачка вирішила подякувати одній із своїх численних шанувальниць та влаштувала їй сюрприз, про який та навіть і не мріяла. 15-річна Вероніка веде фан-групу Наді в Інстаграм та просто шаленіє від творчості Додо. Саме тому зірка вирішила віддячити своїй відданій фанатці та провести разом з нею незабутній день. Чим займалися ті двоє та що чекало на Вероніку, можна подивитися у новому влозі Наді.